Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно завершив перемовини з президентом Латвії. Змістовна розмова. Говорили про оборонну підтримку для нашої держави, для наших воїнів, про сталість такої підтримки. Зокрема, обговорили виробництво та постачання боєприпасів, артилерії, калібр 155, а також питання щодо медеваків, спеціальних броньованих машин для евакуації наших поранених воїнів. Я вдячний Латвії за незмінну підтримку наших європейських перспектив всієї роботи заради початку переговорів про вступ України в Європейський Союз. Сьогодні я поінформував пана президента про виконання нашою державою рекомендацій Єврокомісії і про нашу готовність до політичного рішення в грудні, яке було обіцяне європейською стороною і яке відкриває процес переговорів. Очікуємо на це рішення і на виконання Європейським Союзом обіцянки. Детально обговорили з паном президентом механіку підготовки відповідного рішення ЄС. Говорив сьогодні з Марком Рютте, прем'єр-міністром Нідерландів. Подякував за надану Україні підтримку, за нещодавнє рішення про додаткові 2 мільярди євро на наступний рік. Це важливий сигнал і для інших партнерів. Захист нашого європейського способу життя має продовжуватись, і єдність в Європі для цього – ключовий елемент. Обговорили з Марком також нашу спільну роботу щодо формули миру, щодо таких важливих гуманітарних ініціатив, як наша програма «Зерно з України». Працюємо разом, щоб зберегти стабільність в критичних регіонах світу, а отже, уберегти наш континент від кризових Провів сьогодні важливе, доволі непросте засідання Ставки. Не лише щодо ситуації на фронті зараз, хоч це був, як завжди, один із основних пунктів нашої оборонні дії, наші наступальні дії, Авдіївка, Донецький напрямок, Мар'їнка, Куп'янський напрямок, Південні напрямки. Значима частина засідання сьогодні була присвячена комплексу тих питань, щодо яких наші воїни і все суспільство очікує справедливих відповідей. Це стосується мобілізації і демобілізації, ротації у Збройних силах України. Питання щодо строковиків, які були призвані на службу до початку повномасштабного вторгнення. Звичайно, окрему увагу приділили ситуації з роботою ВЛК та воєнкоматів. Те, про що говорять солдати, те, про що говорять командири, має бути вирішено. Сьогодні щодо цього були перші доповіді і главкома Залужного, і міністра оборони Умєрова, міністра внутрішніх справ Клименка, міністра охорони здоров'я Ляшка, начальника генштабу Шаптали. Я очікую більш змістовного опрацювання кожного з таких питань. І уряду, і військовому, і конкретних пропозицій щодо державних рішень. Я дякую усім, хто дбає про Україну і українців. Я дякую кожному і кожній, хто б'ється заради держави і працює заради українських інтересів. Слава Україні!